Українські артисти об'єднали зусилля разом із благодійним фондом «Безмежні можливості» та літературно-театральним проєктом «Фенікс», щоб підтримати багатодітних сімей з Херсонщини, які постраждали внаслідок російського теракту на Каховський ГЕС. Щоб зібрати кошти на ремонт пошкоджених будинків та гуманітарну допомогу, артисти влаштували благодійний концерт. На нього завітала і наша знімальна група. На літній сцені столичного торгівельного центру зібралось 250 відвідувачів благодійного концерту «Help South Ukraine». Жителі столиці та інших регіонів прийшли підтримати постраждалих багатодітних сімей Херсонщини і своїми донатами допомогти дітям. Сьогодні наша мета – це допомогти цим дітям зібрати донати від наших глядачів, від наших партнерів, щоб потім наш фонд зміг забезпечити, продовжувати забезпечувати їх всім необхідним та допомогти у відновленні життя в Херсонській області. Отримуємо заявки від херсонців, від жителів Херсонської області, та по цим заявкам вже обираємо, дивимось, хто найбільше потребує допомоги. Сьогодні хочемо зібрати, наскільки люди будуть щедрі. Концерт розпочався з державного гімну, який виконала 16-річна скрипалька з Краматорська Кароліна Ваноян. Підтримати благодійну ініціативу прийшла й народна артистка України Ольга Сумська, яка виступила перед публікою разом зі своїм чоловіком Віталієм Борисюком. Завжди в таких заходах приймаємо участь, хоч якось допомогти людям. Ну, я називаю це наш творчий музичний фронт, і багато артистів займається волонтерством і благодійний концерт дають. На сьогоднішній день це наша найпочесніша місія підтримки постраждалих українців, наших захисників. Серед артистів було чимало й молодих виконавців. Зокрема, гурт співбратів ведуть свій музичний воєнний щоденник. Тож на концерті представили кілька пісень зі свого доробку. З самого початку повномасштабного вторгнення пишемо, так би мовити, музичний щоденник війни. Ми більшість подій знакових відмічаємо піснею і відеокліпом. І сьогодні було доречно виконати саме ці пісні. Давай я скажу про те, наскільки важливо. Давай. Люди живуть, люди втомлюються, в тому числі від стресу, який накладає, неминуче накладає війна, і ми вважаємо, що те, що події мають саме такий характер, це дуже важливо. Тому, власне, ми виступаємо тут, а не в клубах. Люди мають пам'ятати про те, що йде війна, незважаючи на те, що вони хочуть відволіктись концертом. Тому благодійний концерт – це, на мою думку, єдиний можливий варіант, коли люди підтримують, якось наближають перемогу і при цьому трошки відволікаються від тиску. На заході були присутні і жителі Донеччини, які також постраждали від російських окупантів. За словами Лариси Виноградової, благодійні концерти допомагають відволіктись від тих подій, що відбуваються на сході України. Нас сюди запросили з маріупольського штабу, тому що ми самі з Маріуполя. Тому для нас так це зовсім дуже важливі такі заходи, тому що у нас є змога відволікатися, трохи, хоч якось приходити до тями. За попередніми підрахунками організаторів, під час концерту вдалося зібрати 50 тисяч гривень. Втім, збір коштів на допомогу багатодітним сім'ям Херсонщини продовжується на сайті благодійного фонду «Безмежні можливості». Юлія Нічволода, Артур Захарченко. Новини «Правда тут».